відновити фізичне та психічне здоров'я. Іпотерапія – це один із способів реабілітації для учасників бойових дій. Вже близько 2 років на Львівщині для ветеранів проводять заняття з верхової їзди та йоги на конях. За допомогою цих тварин люди вертаються психологічно в соціум. У нас не ведеться статистики, скільки в нас родин після АТО розлучень. Не ведеться статистики, скільки суїцидів після. Це не просто катання на кониках. Дійсно, це є контакт людини зі світом, який був втрачений. Ветерани з радістю долучаються до терапії та запрошують своїх побратимів. Головне, для чого існують такі програми, щоб отак хлопці зустрілись, щоб поговорили, коли свій зі своїм йому простіше. За наявністю таких програм реабілітації треба долучатися, не треба замикатися, треба виходити і долучатися, бо такі програми повертають тебе до життя. Організатори курсу запозичили ідею із Сполучених Штатів, де іпотерапія визнана офіційним видом лікування. Окрім психічного здоров'я, верхова їзда неабияк впливає і на м'язову систему. Нині із львівськими військовими працює 2 тварини – Рада і Болівія. Кінь взагалі рухається в 3 площинах – вперед-назад, вліво-вправо, вверх-вниз. Так само, як ми ходимо. Ну, фактично, то пасивна ходьба. І якщо людина не ходить, то кінь дає їй можливість іспитати це почуття, начебто він ходить. Тобто він проработує ті самі м'язи, які відповідають за ходьбу. Ну, фактично він ходить за людину. І формує у людини руховий стереотип правильний. Так Олексій, захищаючи нашу країну, отримав важкі травми на фронті та опинився на інвалідному візку. Втім, бойового духу чоловік не втрачає. Нині приїхав, щоб спробувати свої сили у верховій їзді. На початку, звісно, важко, але потім тренуєшся, може сидіти вже без рук вільно, ну майже вільно. Не потрібно замикатись на собі, а приймати участь в подібних терапіях, воно дуже корисне. Чудова природа, файні коні, чому б ні. Кожного місяця група з 5 ветеранів має змогу безкоштовно пройти курс іпотерапії. Тож, аби взяти участь у програмі, потрібно звернутися у Львівський центр надання послуг учасникам бойових дій та залишити заявку. Ірина Ткачук, Юрій Яворський. Правда тут, Львів.